мира, добра, благополучия. Українська православна церква сьогодні святкує Богоявлення, День хрещення Господа нашого Ісуса Христа в річці Іордан. Дві тисячі років назад Йоанн Предтеча прийшов з першою проповіддю і сказав людям покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. І прийшов Господь на річку Йордан і хрестився, і під час хрещення Святий Дух в вигляді голубя спустився на Господа, і це свято ще називається Богоявлення. Сьогодні Одеська єпархія по благословенню митрополита Афанова звершує велику місію відсвяткувати День хрещення Господнього разом. Браті і сестри, пусть милосердний Господь, який сьогодні прийшов тисячі років назад к ріке Йорданське, для того, щоб завершилось над ним хрещення, для того, щоб Бог явив себе миру. Пусть Господь благословить кожного із нас, в першу чергу, миром, о чому ми всі молимся, каждую службу переживаем. Я сейчас хочу попросить каждого из вас, давайте помолимся за мир в Украине, за всех наших воинов, которые сегодня, не щадя своей жизни, проливают свою кровь ради того, чтобы мы сегодня могли хотя бы вот такой маленькой радостью, но вместе все порадоваться. Ви бачите, яка велика кількість сьогодні прийшла в Свято-Успенський Чоловічий монастир для того, щоб помолитися, поставити свічку за наших ближніх, за наших усопших воїнів, за те, щоб Господь послав мир, помолитися і, звичайно, набрати святої води з нашого святого монастирського джерела. Це локація в Свято-Успенському Чоловічому монастирі міста Одеси. Її готував храм святої рівноапостольної Марії Магдалини, також і Одеська духовна семінарія. Наші студенти та парафіяни нашого приходу готували для всіх тих, хто прийде сьогодні святкувати це велике свято Богоявлення в Чоловічий монастир, не тільки щоб отримати духовну підтримку і освячення води, а також побачити те добро, яке робить наша церква. Сьогодні тут звершував ранкову ранню літургію владика архієпіскоп Віктор, і по всім локаціям, які ми раніше казали, сьогодні освячували море на пляжі Ланжерон, 16-та фонтана, а також 13-та фонтана. І нас дуже радує, саме головне, коли ми вчора з Андрієм, який мене зараз знімає, анонс знімали для сьогоднішнього дня, то були дуже великі волни, море дуже сильно бушувало. І, чесно кажучи, ми дуже сильно переживали. Але сьогодні в 12 часов дня, коли ми прийшли, що ми побачили? Тихе, спокійне море. Сонце, гарна погода і багато одесітів зараз занурюються, купаються по старій своїй традиції. Ми хочемо з вами цим поділитися, з цим чудом. Просвітіться на просвященні ми разом і благочисті, даїте їм Святого Духа, Господу помолимся. Послати Господу Богу благословення Йорданове, святіте води сія, Господу помолимся. І саме головне, що слава Богу, Господь нам дарує сьогодні тихе, спокійне, мирне небо. Сьогодні немає повітряних тривог, поки в нас нічого, слава Богу, не летить. Тому з цим ділимось, дивіться далі, як Одеса святкує водохреща. Сьогодні море спокійне, сьогодні разом з нами всі служби, які мають забезпечити комфортне занурювання у Чорне море одеситам, які бажають прийняти участь у цьому святі. І тому ми бажаємо всім миру, злагоди, здоров'я, і хай завжди буде так сонячно у нашому місті і у нашій країні, як сьогодні. Зі святом всіх вас! Свято Хрещення Господнього, ми прийшли зі своїх храмів, де ми звикли завжди перебувати в це свято, сюди на море. Не для того, щоб лише освятити воду, а щоб побути з тими людьми, які приходять сьогодні для того, щоб окунутися
у ці води морські, посвячені сьогодні в цей день. Як мені показалось, люди почувствовали заботу церкви. Тому як сьогодні, во-первых, освящение води проходить на морі, як о том говорить традиція. Ну, а во-вторых, і от всі вот эти локации, ярмарка и угощения – это действительно проявление внимания и заботы. Поэтому многие благодарят, многие подключаются к нашей ярмарке. Я думаю, что вот такой праздник Крещения Господнего, как в этом году, они себе запомнят. З часу заснування Свято-Успенського Чоловічого монастиря є така традиція 18 і 19 січня приходити в монастир для того, щоб набрати цілющої води, святої води. Ця вода особлива, вона має силу благодаті Божої, яка нас зціляє духовно і зціляє телесно. Дуже багато чудес відбувається в житті кожного християнина, в житті кожного одесита, який набирає цю воду. Така благодать Божа, як каже наш владика, цитуючи священне писання, благодать Боже, немощна і врачуюча, і сподіваюся, що восполняють. І наші християни наповнюють свої сосуди для того, щоб набрати цієї води. І зранку, по традиції, після ранкових молитв, перехрестившись, з'їсти просфорку та випити з тої води. І отримати цю благодать Божу, яка буде підтримувати весь день, а то і все життя. Православна церква святкує Богоявлення, Хрещення Господнє разом із Матір'ю Церкви Єрусалимською. Тому що там Христос родився. Там Христос родився вчора. Патріарх Єрусалимський освячив воду на річці Йордан на вечірі Богоявлення. І сьогодні Одеська єпархія по благословенню владики зробила максимально все, щоб люди відчули це свято. І ми радуємося, що ми в лоні нашої канонічної православної церкви разом святкуємо. І ніяка реформа, ніякий календар не може нас переконати в тому, що робить наша матір церква, а іменно Єрусалимська. З вами була Одеська єпархія. Всім гарного свята. Бережи Господь і всім мир.